Радовище побач з агроградком Глушковичі унікальне. Тут залягають горні породи мігматіти. Їх узрост складає від 2 і більше мільярдів років. Учені лічать їх старішими горними породами на планеті. Користатися ж викопнями люди почали 2 століття тому. Ще у 1815 році місцеве насельство займалось тут здобичею мукомольних камінів. А про 1,5 століття на гетім місці розпочалися геолого-розвідувальні роботи, які і стали значним кроком на шляху створення підприємства. У дальнейшем, именовито у 1969 году, был створен первый в Беларуси карьер с участком по вытворчести каменев, которые использовались для строительства дороги помеж Лельщицами и Глушковичами. А уже у 1975 на этой базе появился друзовый завод с вытворчими могутностями до 200 тысяч тонн в год. У 90-е годы отзначался первый этап его активной модернизации. Другий протягнулся с 2003 по 2014. Обновление обсталевания позволило увеличить объемы продукции амаль у 5 разов. Предприятие производит различные фракции. В нынешнем году мы перешли на производство более мелких фракций, таких как 5-10, 5-20, 10-20. Рынок диктует свои условия, в принципе, мы приспосабливаемся к этому, дабы удовлетворить все потребности наших потребителей. Усе технологічні операції дробнення автоматизовані і ажитявляються дистанційно з пультов керування, після чого у кар'єр виїжджають екскаватори і перевозять отриману горну масу на дробільний участок. На дробільному участку вже горна маса висипається в прийомний бункер і з послідовною переробкою горної маси по фракціям, тобто определених випусків щебнів определених фракцій. Сьогодні підприємство з'являється градоутворальним для Лельщицького району. Його продукція використовується для будівництва дорожнього комплексу Гомельщини. До того ж, зовсім недавно виграли тендер на поставку друзу у Вітебську область. На заводі імкнуться завжди йти наперед і впевнені, що у будучині чекають добрі перспективи. Дмитрий Котов, Сергій Лукашук, телерадіокомпанія «Гомель», Лельщицький район.